Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Отвечаем на вопрос по поводу заделки сидератов. И у нас как раз мы выращивали 2 сидерата в этом году. После картофеля это был овес и горчица. И когда мы показали, что мы скашиваем, убираем эти растения, посыпались возмущения, что нельзя так делать, это неправильно. Я думаю, что для правильности нужно сразу же определиться, кто где живет, в какой зоне погодной, какой климат. Да, если уже впереди морозы, и начинаются морозы, зима настоящая уже устанавливается, то можно оставлять и не закапывать, не заделывать. Можно просто скосить и оставить, но лучше все-таки заделать. Мы делаем специально, сейчас покажем, как мы делаем эти лунки, заделываем вот эти зеленые удобрения. Но мы не доводим вот до такого состояния. Почему? Вот это оставлена разница где-то неделя, посеянный овес. Смотрите, спелость, уже восковая спелость. И сейчас растениям нужно большое количество и калия, и магний нужен обязательно. Другие элементы питания из таблицы Менделеева, есть определенное количество всего, что нужно овсу для того, чтобы полностью созрели семена. Но если мы оставим вот этот овес на зиму, он действительно созреет. Уже некоторые у нас есть и зрелые колосочки, желтенькие. Если его оставить так, то смысл этого сидерата вообще будет перечеркнут, потому что это уже будет не сидерат, а это полноценное выращивание новой культуры сельскохозяйственной. Для того, чтобы созрели вот эти зернышки, растению будет необходимо большой комплекс нужных питательных веществ. Не буду сейчас называть, но то, ради чего мы выращиваем сидераты, то есть те питательные вещества, которые нам нужны, получается, что это все будет съедено, в кавычках, вот этими растениями. И вот я вам просто как пример показываю, если оставить, мы живем на юге, там, где тепло еще. Мы неспроста делаем себе вот эти прогнозы специально по планетам. Мы видим примерно, какая будет погода. Вот у нас ноябрь месяц начинается. И сегодня еще мы попробуем посеять там, где мы заделали уже, и зеленую массу овса, и зеленую массу желтой горчицы. Там еще попробуем горчицу посеять. Сколько семена есть и сколько нужно будет, мы хотя бы понемножку междурядье посеем. Дождики прошли, и плюс там полив прошел перед тем, как мы заделали в лунки нашу массу зеленую, сидератную массу. Смотрите, у нас здесь закопано, видите, горка, здесь зеленая масса. И зеленая масса вот здесь у нас, вот она, видите, видно. Получается, у нас здесь перепахано, и хороший кусочек еще получается где-то сантиметров 50, если не больше, у нас земля, которая может еще раз вырастить нам сидерат. Поэтому мы делаем луночки. Здесь можно спокойно 2 рядочка еще сделать. Вот. И посеем. Здесь у нас был первым овес. Вот. После овса была горчица. Вот теперь еще мы посеем горчицу еще раз. Видите, земля прекрасная, влажная. Еще впереди месяц теплой погоды, оптимальная для того, чтобы росла горчица. И мы сейчас вот этот посев сделаем, проведем. И таким образом мы имеем возможность снова же обогатить землю питательными веществами. Мы не вытягиваем земли, а мы ее полностью еще раз напитываем нужными питательными веществами. Ну вот, наше видео подходит к завершению. Мы ответили на ваш вопрос. Если у вас холодно, снег, то очень хорошо перед цветением вы сидераты не скашивали, и они нормально перезимуют, что-то вымерзнет, и растения дадут пользу вашим грядкам, вашей земле.
Ну, а если вот в таком состоянии находится впереди еще тепло, естественно, эти сидираты уже не несут пользу нашей почве. Да, структура грунта будет изменена, но мы выращиваем для того, чтобы получать важные элементы питания. Это зеленые удобрения. Поэтому мы скашиваем, не доводим до такого состояния. Специально оставила маленький такой кусочек, чтобы показать, каков будет результат. И у нас погода сегодня, видите, какая тепло. И дальше будет все равно потепление, там похолодание, потепление. Но эти культуры, вот именно овес и горчица, они выдерживают незначительное понижение температуры и продолжают вегетацию. Поэтому мы их убираем, скашиваем и отправляем в землю. Ну и еще посеем хотя бы немножко горчицы. А вдруг еще одна культура, то есть один посев поможет нам получить важное удобрение. Видео подготовили Раиса Греченко, Александр Волик. Всего вам самого доброго, счастья вам, хорошей погоды, мира и уюта в ваших домах і хорошої благодатної погоди. Вітаємо вас на каналі Раїса Греченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Сьогодні відповідаємо на питання, чи є необхідність скосити та повністю заправити зелені сидирати в ґрунт. В першу чергу хочу сказати, що ми вже зараз покажемо, як ми це робили, але це ось у нас такий вступ. Я вам показую, що ми ось оцей овес сіяли десь неділю раніше, ніж ті сидератні насіння, овса та гірчиці жовтої ми сіяли, от різниця з неділю. І ось ми вже скосили, а ось тут він не скошений овес. І ось подивіться, він уже наливає свої зерна. Як ви думаєте, якщо залишити, а в нас ще буде місяць більш-менш теплий, в прохолодні періоди теплі, якщо залишити ці рослини на корінні, що ми отримаємо? А ми отримаємо, я зараз поясню, для того, щоб повністю сформувалися повноцінні зернятка, для цього необхідні дуже багато поживних речовин. В першу чергу дуже багато калію. Необхідний фосфор, необхідні інші елементи живлення, ради чого ми тоді вирощували сидерат. Виходить, що ми повноцінно вирощуємо цю культуру, і при повноцінному вирощуванні ми ще обідніли наш ґрунт, і рослини витягнуть все, що можна для того, щоб дозріли насіння. Тому на питання, чи треба скошувати і всю цю зелену масу відправляти в ґрунт, ми знаємо відповідь, вже багато років це робимо, ми скошуємо, не даємо цим сидератам виростити насіння, а використовуємо саме для того, щоб це було дійсно сидерат, це зелені добрива. Якщо ж ми залишимо, то ніяких зелених добрив не буде, а буде зовсім інша ситуація. Ґрунт стане ще біднішим. Чи треба заробляти ґрунт? Так, треба. Підуть дощики і обов'язково в землі поживні наші речовини із зелених сидератів будуть перероблені і допоможуть це нам робити різні малесенькі помічники в ґрунті. Головне, щоб був ґрунт вологий. І можна при цьому перезакопуванні ще використати біопрепарати, той же триходермін, розчин триходерміну, полити, і тоді буде швидше переробка зеленої маси. Наступний місяць, листопад, буде такими періодами теж хвилями і холод, і все-таки ще буде тепло у нас на півдні. Тому у нас на півдні треба, ще можна посіяти один раз гірчицю, а там, де сніг, де мороз, де північ, там можна залишити. Але тільки в тому випадку, якщо немає насіння, якщо ця сидератна культура не квітне та не вже формує зерна. Якщо зернятка формується, то тоді вже ця рослина не буде сидератом, ця рослина стає повноцінною сільськогосподарською культурою для сівозміни.
але не для збагачення ґрунту необхідними поживними речовинами. Дивіться, у нас ось тут знаходиться закопаний сидерат. І десь 50 см, і тут у нас закопаний сидерат. Такі невеличкі гори, гірки. От. І тут посередині у нас виходить, що так, там є корінці, там є зелена маса, бачите? Але до кінця листопада ми можемо ще отримати сидерат. Тому дощ був, дощик пройшов і заливалися лунки з зеленою масою, водичкою, тобто вологи нам достатньо. Роблю такі малесенькі луночки. І ось це насіння жовта гірчиця. Дуже гарна, мені сподобалась така гарна зелена маса. Ми ще раз посіємо зараз у рядочки це насіння. І надіємося, що та погода, оптимальна температура, яка буде, а насіння гірчиці витримує навіть мінусові температури, невеликі вкраплення будуть, то ми отримаємо ще один врожай, вже який ми не будемо викопувати і не будемо перекопувати, це вже тільки буде вже під посадку картоплі весною, навесні. А поки ми таким чином зараз посіємо, оце дуже воно в магазині з'явилося, саме насіння жовтої гірчиці, і ми його зараз посіємо в міжрядях і надіємося отримати ще один врожай зелених добрив. Отже, наша відповідь така: якщо ваш сидерат зелений і не буде створювати уже насіння до кінця листопада, то його можна залишити. А якщо ж є ось така ситуація, що насіння формується і це насіння буде сформоване, тоді треба обов'язково скосити. Ми вирощуємо сидератні культури, овес та гірчицю, як сидерати, а не для насіння. Насіння ми купуємо, воно досить дешеве, можна його купити і посіяти. І тому, як сидератні культури, ми стараємося їх перед цвітінням скошувати і заправляти в землю, для того, щоб дійсно ці сидератні культури були зеленими добривами. Це дуже важливо. І весною у нас до весни дуже багато буде ще часу. Якраз будуть і опати, і всі ці наші зелені добрива стануть легкодоступними вже в той час, коли будемо висаджувати картоплю чи інші культури на своїх ділянках, і буде це набагато простіше. Якщо ж у вас північ і вже сніг лежить, то немає проблем. Залишайте ваші сидератні культури, і вони будуть залишатися в городі і будуть теж гарно слугувати нашим колегам, всім дачникам, городникам. Ось така дуже важлива тема. Ми відповіли на ваші питання, а питання дуже важливе. Ми його завжди розглядаємо восени, особливо останні 2 роки, тому що в цей час йде зміщення природного циклу на 1,5-2 місяці, і тому всі сидерати, які ми висіваємо, ми навіть 2-3 врожаї сидератних культур отримуємо і маємо врожай, гарний врожай зелених добрив для того, щоб і землю більше наповнити органічними, чистими, екологічними, чистими, необхідними елементами живлення, для того, щоб і земля змінила структуру, стала пухкою, для того, щоб земля відпочила, вона стомлена від однієї культури. Оці всі умови ми стараємося виконати, і тому ми вирощуємо ці добрива. І коли була корова, то було дуже просто. Зараз немає такої можливості, взагалі з коровами дуже важко. І КРС у нас немає зараз цих тварин великої рогатої худоби. ВР-худоба. ВРХ. Велика рогата худоба. Вчуся української, вивчаю її. І отож немає зараз таких добрив. І самий найкращий вихід – це зелені добрива, це наші сидерати, які ми використовуємо.
І результати нам подобаються. Це саме головне, що ми отримуємо необхідні результати. Відео підготували і вирощують, до речі, сидирати Раїса Гаряченко та Олександр Волік. Бажаємо вам здоров'я, здоров'я вашій землі і будьте всі щасливі. Щастя вам всім великого. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі. Пока-пока.